Любі друзі, вітаю! З вами Антоніна. Я пропоную вам розклад на тему, чи зробить людина перший крок у ваш бік. Давайте подивимося, які будуть дії з її сторони щодо вас. Однозначно будуть кроки у вашу сторону, у ваш бік, тому що ця людина, вона хоче відчувати з вами, хоче насолоджуватися поруч з вами. Можливо, в цієї людини до вас є навіть фізичний потяг, і ця людина, вона буде діяти, вона буде пробивати собі дорогу до вас. Вам яка порада? Сонце. Да? Вам порада бути в моменті цього щастя, не втрачати цей момент, сяяти, радіти і приймати те хороше, що дає життя. Тому що сонце – це дуже позитивний аркан, який несе світло, радість у ваше життя, мабуть, разом з цим рицарем. Дякую за увагу. На все добре.